Чорне море. Поговоримо про нього далі. Ви бачили, зокрема, у наших новинах кадр із узбережжя Одеси, коли з затопленої Херсонщини вода змила навіть частини будинків, їх прибило до берега в Одесі. Замір, точніше, забори води зараз роблять, є певні проблеми. Про це не тільки далі поговоримо. Іван Русєв, начальник науково-дослідного відділу Національного природного парку Тузлівські лимани, доктор біологічних наук, з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас. Доброго дня. Який у вас чудове тло ззаду, українське Чорне море. Розкажіть нам, будь ласка, як там ситуація у вас на півдні Одеської області? Чи схожа до самої Одеси, де зараз на узбережжі купа всього змило з Херсонщини? Ми зараз знаходимося в Національному природному парку Тузлівські лимани. Це десь 120 кілометрів від Одеси в сторону Дуная. На нашому узбережжі в основному чисто, і вода виглядає дуже чистою, але вона прісна, десь 5-6 грамів солі на літр, тобто одна опреснена від дніпровської води. Але вчора на одній ділянці нашого парку ми знайшли дуже багато тварин рідкісних, які занесені в Червону книгу України, називається тритон дунайський. Вони мають таку діляночку на Дніпрі, де водою їх змило повністю, і вони опинилися на території нашого парку. Зараз я не можу показати, на цій ділянці немає таких тритонів, але ми їх зібрали і передали в Дунайський біосферний заповідник, щоб вони їх випустили живих. Але, на жаль, є багато-багато мертвих тритонів, які загинули. На цій ділянці я можу показати, де ми знаходимо рослини з Дніпра. Це латаття біле, його коріння. Зараз я покажу для зрителей ваших. Оце коріння латаття білого, яке іде, пливе з Дніпра. І дуже багато мілких різних островців прісноводної рослинності, які прибувають до наших берегів. В цілому море виглядає дуже чистим, але сьогодні вітер північний, і він не дає такої хвилі з Дніпра, щоб можна було бачити якісь викиди. На жаль, такі викиди в дуже великій кількості біля Одеси, біля Чорноморська, і навіть вже в Болгарії є деякі викиди, тому що на Чорному морі в нашій місцевості з Дніпра, Дніпробукського лимана, іде течія під назвою Румелійська течія. І вона йде в сторону Дуная, потім на Румунію і на Болгарію. Я вважаю, що днями ще тут будуть події, будуть викиди, але ми тільки тестуємо воду на салонність. Думаю, що тут є і забруднювачі хімічні різні, і є нафтяна пленка, яка формується від мазуту, який витік з Каховської ГЕС. Пане Іване, скажіть, будь ласка, от обласна влада в Одещині каже про те, що зараз треба утриматися від купівлі риби, наприклад, особливо на стихійних ринках. Ваші думки про це? Чи треба зараз утримуватися від таких історій? І які це наслідки для людей може мати? Так, на Дніпрі, особливо на тих мілинах Каховського водосховища, яке обміліло, дуже багато риби загинуло. Це десятки тисяч тонн риби, яка пливе в Чорне море, і вона, ну, яка мертва, вона вже буде розкладатися, а яка ще жива, вона помре в солоній воді. Тому дуже багато чинників, які будуть формувати епідемічні ризики. Це, перш за все, ботулізм, який дуже небезпечний. І, звісно, це, можливо, холера, яка тут віріонами постійно мешкає, але тільки чекає екологічних таких умов для того, щоб вона стала агресивною до людини. Тому я вважаю, що не бажано бути на березі моря, не бажано покупати рибу, яка не має сертифікату, звідкіля вона прийшла до ринку. До речі, обласна санстанція одеська каже про те, що холери в воді не знайшли, але є інші бактерії, тобто треба бути дуже обережними. Пане Іване, ви, зокрема, ще нам кожного разу повідомляєте дуже важливі новини про дельфінів, про масовий мор дельфінів через російську військову активність в Чорному морі. Яка ситуація зараз з цим? Розкажіть, будь ласка. От вчора знайшли двох дельфінів неподалік від нашого парку, в затоці дуже відомої, і в Грибовці. Два дельфіна виду азовка. Це дельфіни, які не мають абсолютно ніяких ознаків попадання в сітки браконьєрські, тому що немає сіток зараз і немає браконьєрів.
Тому раніше до війни ми знаходили таких дельфінів, це ознаками браконьєрства, були відрізані плавці. Зараз такі дельфіни, вони цілесенькі взовні, але вони гинуть від сонарів, від бомбардувань. Вибачаюсь. Минулому році було дуже багато дельфінів, тому що було дуже багато рашистської навали в північно-західній частині Чорного моря, особливо в бік Зміїного, і вони впливали на життя дельфінів. Ми оцінюємо, що в минулому році загинуло біля 50 тисяч. В цьому році ми маємо вже факти загинутих дельфінів, особливо Афаліна, це найвеликий дельфін, які приплили до берегів нашого парку. І ми тримаємо декілька трупів, які чекають на дослідження. Тому що є кримінальне провадження 441 по екоциду, і спеціалізована екологічна прокуратура Одеси має забрати разом з фахівцями для того, щоб зробити розтин і взяти зразки на дослідження. А дослідження, на жаль, дослідження минулих дельфінів минулого року, які зібрали, вони до сих пір знаходяться в Італії і в Німеччині, і ми не маємо результатів. Але я як фахівець вважаю, що дельфіни в минулому році і в цьому гинуть від рашистів, від сонарів, від бомбардування. Наразі немає човнів ні підводних, ні надводних тут навколо нас. Є тільки далеко-далеко з калібрами, які вночі влучили по Одесі. Але є бомбардування біля Кінбурзької коси, біля Тендрівської коси. І нам доповідають інші директори національних парків, які знаходяться в окупації, але директори знають ситуацію. Тобто, якщо є бомбардування біля Кінбурзької коси, а там дуже така гарна місцевість для дельфінів, вони там можуть гинути, і румелійською течією вони їх доносять до наших берегів, і ми їх збираємо. Пане Іване, наостанок хочу добрими новинами завершити. Нацпарк повідомляє про те, що птаха унікальна прилетіла до вас, чорний лебідь. Розкажіть, будь ласка, трішки про це. Давайте дамо якісь позитивні, добрі новини. У нас нещодавно прилетіли фламінго і почали гніздуватися. Це таке абсолютно така цікавинка, якої не було ніколи. Вони гніздувались в Херсонській області неподалік від Криму. І завдяки тому, що орки там знаходяться, вони покинули ці місця і оселились в наших лиманах. Зараз ми маємо 570 фламінго рожевих. Це унікальна тварина. Але на днях прилетіли і чорний лебідь, який живе в природі тільки в Австралії і в Тасманії. У нас їх десь в 19 сторіччі їх завезли в Європу. У нас і можливо, я так вважаю, що цей лебідь жив в Асканії-Нова, а в Асканії-Нова там орки зараз хазяйнують. І можливо, він вилетів з цих цієї заповідної території і прилетів до нас. Він один і він сумує, але це гарна цікавинка, це новий вид для нас. І я думаю, що ті птахи, які мають проблеми там на окупованій території, вони знайдуть у нас тут прихисток. Ми їх охороняємо, ми дбаємо і ми маємо шанс моніторити ситуацію, щоб доповідати і науковцям, і вашим читачам, і глядачам. Дуже вам дякую. Іван Русєв був з нами на зв'язку з Тузлівського, з заповідного природного парку, точніше, Тузлівські лимани. Говорили ми про українську екологію, українське Чорне море. І бачили позаду пана Івана дуже гарне тло з Чорним морем, але про відпочинок поки не варто думати, вже після перемоги. Побачимо наше Чорне море. Добре, паузу невеличку візьмемо, аби підготувати для вас свіжий випуск новин. Об 11:00 повернемось.